19 година. Час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман». Підсумки 9 лютого 1443 день анексії Криму. Студія Скандер Мометов. У цьому випуску розкажемо про таке. Ще 2 місяці за ґратами для сімферопольських мусульман. Підконтрольний Кремлю суд продовжив арешт фігурантам так званої справи про тероризм. І ледь не став 5-тим фігурантом справи про здирництво. Юрій Баранов розповів про подробиці справи Веджія Кашка. Що робити, аби Крим обрав Путіна своїм президентом? Окупанти активно агітують на анексованому півострові. Південь і північ разом. На Олімпіаді 2018 команди двох Корей об'єдналися у збірну. У Пхьончхані відкрилися 23-ті зимові Олімпійські ігри. На 2 місяці продовжили арешт фігурантів справи про так званий тероризм Теймура і Узеїра Абдулаєвих, Рустема Ісмаїлова, Айдера Селеддінова і Еміля Джемаддєнова. Окупанти затримали 12 жовтня 2016-го у Сімферополі після обшуків. Звинувачують їх у причетності до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. Як тривало засідання у підконтрольному Кремлю Верховному суді Криму, дізнавалися наші журналісти. «Поверніть мені мого тата» – з таким плакатом до суду прийшов син Еміля Джемаддєнова Юсуф. Йому 6 років. Його мама, дружина політв'язня Ліана Ханум, каже, син сумує за батьком і сподівався сьогодні його побачити. У родині Джемаддєнових 3 неповнолітніх дітей. Всі вони чекають на батька. Когда я сказала, что завтра у нас суд, наш старший сын Юсуф сказал: возьми меня, пожалуйста, с собой, чтобы, говорит, я его увидел. Опять-таки нам не удалось увидеться, со своими мужьями, детям со своими отцами, чтобы хотя бы пару приятных слов им вслед, можно было бы сказать. На лаві підсудних брати Узеїр та Теймур Абдулаєви, Рустем Ісмаїлов, Еміль Джемаддєнов та Айдер Селеддінов. Їх заарештували у Сімферополі 12 жовтня 2016 року. Звинувачують тероризмі, нібито за участь в організації Хізбут Тахрір, яка в Росії вважається забороненою. Підтримати політв'язнів до будівлі підконтрольного Кремлю суду прийшли небайдужі люди. Побачити дружинам своїх чоловіків окупанти не дозволили. Засідання оголосили закритим. Никаких документов о том, что это заседание закрыто, нам не предоставляют. Опять-таки устное распоряжение. И нам пришлось опять подать жалобы о том, что заседание закрыто, и это дискриминация по национальному и религиозному признаку. Захисники заарештованих та засуджених бранців Кремля вважають, їх переслідують за релігійною ознакою, переважно кримських татар. Абсолютно уверен, что следственный изолятор политических заключенных – это не что иное, как один из способов давления. Потому что никогда ни в одном суде еще ни следователь, ни прокурор действительно не представил ни одного доказательства того, что эти люди могут скрыться, могут там кого-то запугать, напугать, еще как-то препятствовать. Хочу передать слова Джемаддєнова Эмиля. Он сказал, что сегодня я в клетке, завтра все может поменяться, как в истории бывает. И в сложившейся политической ситуации он считает, что это произойдет очень быстро, так как по образованию он политолог, и эти все процессы он, скорее всего, прослеживает очень аккуратно. Вже за традицією всі клопотання адвокатів з боку окупаційного суду відхилили. 5 кримським татарам Теймуру та Узеїру Абдулаєвим, Айдеру Селеддінову, Рустему Ісмаїлову та Емілю Джемаддєнову продовжили термін тримання під вартою до 11 квітня. У СІЗО вони вже 1,5 роки. Ельвіна Сідбулаєва, Олег Трохимович, «Заман», АТР. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму без попереджень скасував розгляд апеляційної скарги у так званій справі Веджія Кашка. Причина нібито є недопрацювання і помилки у документах. Біля суду зібралися родичі фігурантів так званої справи про вимагання, а також небайдужі співвітчизники. Мы обратились в 102-й кабинет, где нам сказали, что дело снято с сегодняшнего и отправлено в суд первой инстанции. Когда мы попытались узнать, почему, я подошла к следователю. Следователь это объяснил тем, что есть какая-то недоработка в деле. Сегодняшнее заседание по рассмотрению наших апелляционных жалоб опять было отложено в связи с тем, что вчера дело было возвращено повторно в суд первой инстанции для устранения каких-то там недочетов и нарушений. Опять же, нас никто не предупредил об этом. Когда они назначают, они по телефону звонят, а вот как
что-то возвращается, адвокаты, как всегда, об этом не знают. А когда будет заседание по существу апелляционных жалоб, нам неизвестно, нам никто об этом не сообщил. Бекіра Дегерменджі, Оксана Чепуха, Кязіма Аметова і Руслана Трубача окупаційні силовики затримали торік, 23 листопада, в одному з кафе Сімферополя. Їх звинуватили у начебто здирництві в громадянина Туреччини. Під час цієї спецоперації ОМОНівців ветерану Кримсько-татарського національного руху Веджія Кашка стало зле і серце зупинилося у кареті швидкої. Несподівано для себе він став фігурантом так званої справи Веджія Кашка. Так само несподівано йому вдалося уникнути ув'язнення. Кримчанин Юрій Баранов ледь не опинився за ґратами, як 4 інших фігуранти цієї справи, проте відбувся кількагодинним допитом ФСБ. Вже потрапивши під приціл окупантів, Баранов вирішив не випробувати долю і поїхав з Криму. Наші журналісти записали ексклюзивне інтерв'ю з людиною, яка знає все про резонансну справу Веджія Кашка. Вільно дихає і більше не боїться за життя своєї родини, розповідає Юрій Баранов. Так, чоловік себе почуває у Києві. А ще кілька місяців тому він сидів у застінках ФСБ і не знав, чим все скінчиться. Згадує, як у листопаді під час так званої спецоперації силовиків у Сімферополі затримали його друзів, активістів національного руху. Переживання були більше за остальних людей, які вже були взяті під стражу на той момент. Это Бекирага, Дегерменджи, Асанага, Чапух, Казимага, Руслан Трубач. Это очень мой близкий друг. Я очень за него переживаю и сейчас тоже. Ну, в общем, за всех них я переживаю. И хочется, чтобы они были на свободе. И... Тоді літніх чоловіків ОМОНівці скрутили та кинули на підлогу. Серед них у той день мав бути і Юрій Баранов. Через зайнятість на роботі його не було, проте ФСБ не залишила Баранова без уваги. Наступного дня перевернули його дім догори дригом, а потім забрали на допит. Вообще-то я думал, что меня уже вообще туда не выпустят. И морально был подготовлен к этому. Но потом почему-то мне сказали «иди». Я с удивлением спросил, куда мне идти. Мне сказали, иди домой, либо мы тебе посадим. Усі фігуранти так званої справи Веджія Кашка зголосилися допомогти ветерану національного руху кримських татар повернути гроші, які шахрайством виманив у родини Кашка їхній знайомий турок. Саме він, вважає Баранов, і співпрацював з ФСБ, аби звинуватити чоловіків у вимаганні. Витащив з них ці гроші, потім исчез. Просто исчез. Ну, потом Веджия Кашка пожаловалась, что такое дело, что человек забрал, вытащил. Практически все деньги, все, что у них были, он забрал, оставив без средств семью. Вот. Это завладение мошенническим путем. Мы решили вот таким способом заставить его вернуть деньги. И как ФСБ там говорит, что это було вимагательства не було. Юрій Баранов згадує, на допиті ФСБ було морально надзвичайно тяжко, та його підтримували думки про силу духу та загартованість легендарної Веджія Кашка. Із ветераном національного руху, що все життя боролася за право кримських татар вільно жити на історичній батьківщині в Криму, а після анексії постійно підтримувала політичних в'язнів Кремля, відвідувала так звані судові процеси. Юрій, каже, познайомився на одному з таких засідань у справі Ахтема Чийгоза. Несмотря на свой преклонный возраст и на свое здоровье, она своим ходом добиралась с Белогорского района в Симферополь на суды, как мальчишкам, так и к Ахтему Чийгозу, и ко всем остальным, к Ильмиру. Ей надо отдать должное. Она внесла очень большой вклад в возвращение крымских татар на свою родину. Найтяжче, каже Баранов, усвідомлювати, що ця операція російських силовиків забрала життя Веджія Кашка, коли ОМОНівці гамселили та зв'язували Асана Чапуха, Бекіра Дегерменджі, Кязіма Аметова та Руслана Трубача. Серце жінки не витримало. Аби вижити та врятувати від окупантів себе та родину, та через тиск та погрози, Юрій Баранов переїхав на материк. Він вже влаштувався на роботу у столиці, але мріє повернутися до українського вільного Криму. Олена Царенко, Максим Кондратенко, Заман, АТР.
Адвокат Ніколай Полозов береться за незалежне розслідування обставин загибелі ветерана Кримсько-татарського національного руху Веджія Кашка. Каже, про це його попросили рідні. Полозов домагатиметься покарання всіх посадових осіб, причетних до її смерті. З відповідним позовом він планує звернутися до Європейського суду з прав людини. Конечно, мы понимаем, что российская власть будет прикладывать максимальные усилия для того, чтобы покрыть преступления своих силовиков. Мы это видели и в других делах. Вместе с тем существуют даже в российском правовом поле механизмы, которые позволяют реализовать право потерпевших. Достаточно большой комплекс работ предстоит, поскольку, во-первых, необходимо достоверно установить причину смерти. Необходимо будет добиваться возбуждения уголовного дела. Англійську журналістку Маделайн Роуч, яка спеціалізується на висвітленні порушень прав людини на пострадянському просторі, оштрафували у Сімферополі, після чого вона змушена була виїхати з Криму. Як з'ясувалося, окупанти затримали Роуч 7 лютого у хостелі Сімферополя. Підстава – відсутність спеціальної медичної страховки та акредитації російського МЗС на роботу журналіста у Криму. Українського дозволу на відвідання окупованої території британська журналістка також не мала. Маделайн заявила, що оформлювала страховку під час отримання російської візи. Жінку засудили та оштрафували на 4 тисячі рублів за статтею про порушення іноземними громадянами правил в'їзду і перебування в Росії. Маделайн припускає, що правоохоронці відстежували її активність в інтернеті. Наразі вона перебуває в Лондоні. Про деталі справи нам розповів журналіст Антон Омлюк, який спілкувався з нею в Криму. Формально ей было предъявлено обвинение в том, что она занималась журналистикой в Крыму без соответствующей аккредитации МИД Российской Федерации. Я не рассматриваю даже обвинение в отсутствии медицинской страховки, поскольку она ее автоматически оформляла, поэтому это надуманное обвинение. Что касается занятий журналистики, она фрилансер, приехала сюда не для того, чтобы выполнить какое-то редакционное задание, а для того, чтобы познакомиться с героями своих материалов, которые она писала до поездки. Попытка российских властей и крымских властей подконтрольных России не допустить альтернативного освещения событий, которые здесь происходят. Профілактичні бесіди, мітинги бюджетників, збір підписів. У Криму триває агітація за Путіна. 18 березня в Росії переобиратимуть чинного президента. Підконтрольна Кремлю влада планує наблизити явку до рівня так званого референдуму. Тоді кримські татари бойкотували вибори. Тепер окупанти з допомогою кримсько-татарських колаборантів намагаються схилити нескорених, який щодня бореться з репресіями, на свій бік. Давайте придем 18 числа на выборы и поддержим того, кого мы любим, кого ценим и кто является нашим спасителем. Нині це найпопулярніший меседж для мешканців Криму. За місяць у Росії обиратимуть президента. Виборчі дільниці відкриють і на окупованому півострові. Найкрасномовніші агітатори – колишні українські чиновники. За останні 4 роки до рядів кримських колаборантів приєдналося і чимало крымских татар. Я вас всех призываю все-таки ближним своим соседям, кого вы увидите, все-таки убеждать в том, что надо участвовать в выборах, прийти на участок. Значит, и, конечно же, сознательно, сознанием того, что, к чему все это может привести. Не цураються збиратися агітатори і у мечетях, і у школах. Ходять по домівках. Пропагандистські канали активно висвітлюють заходи з підготовки до виборів президента у Криму. Серед головних пропутінських спікерів – колишні члени Меджлісу, яких позбавили членства через співпрацю з окупантами. Чи не найактивніший так званий муфтій. Залучаються і кримсько-татарські бізнесмени. Нещодавно звільнений з полону Кремля колишній політв'язень Ахтем Чийгоз переглядає один з агітаційних роликів. Мы помним, как наш народ был един в те страшные годы. Тогда только сплоченность и взаимовыручка помогли нам выжить. Он что, не видит? Он гуляет по Ханскому, его сегодня уничтожают. Муфтий, который себя муфтием называет, находясь в святая святых в доме Аллаха, лжет. Просто лжет. Своим поведением оскорбляет весь народ. Наш народ очень мудрый, он действительно очень четко отличает правду от лжи, истинных героев от подлецов. Поэтому я точно знаю, наш народ этому террористу, царю Путину
России, уничтожающей, издевающейся над нашим народом, никогда это не простит. Колишній очільник Саакського регіонального меджлісу з перших днів окупації втратив повагу співвітчизників. Його не приймають у суспільстві, ба більше, з ганьбою виганяють навіть з похорон. Тепер Ескандер Білялов вимушений ходити тільки до лояльних кримців і купувати голоси за дрова та харчі. Владимир Владимирович Путин, большое ему спасибо. Дай Бог ему здоровья. Дай Бог. Вот. И вам тоже, как его, Искандер Акама, большое спасибо. Вибори президента Росії призначені на 18 березня, у день 4-ї річниці анексії Криму. Пік агітації, за даними агентства РБК, запланований саме на лютий-березень. Меджліс кримськотатарського народу певен, розсудливих кримчан на виборчих дільницях не буде. Заступник голови Меджлісу Наріман Джелял звернувся до кримців, які щодня змушені слухати і бачити передвиборчу пропаганду. Я лично рекомендую посетить семью Эрвина Ибрагимова, посмотреть в глаза его родителям, а потом уже принимать решение. Увидеть родных, детей, родителей, наших политзаключенных, которых преследуют сегодня российские власти, а потом принимать решение. Никто не будет над вами давлеть, и вы, естественно, свободно определите свое поведение. Но я призываю вас подумать. Кримські татари своє ставлення до Росії продемонстрували ще 4 роки тому. Тоді майже увесь народ бойкотував так званий референдум про возвращення Крима в родную гавань. Кількість кримських татар, які взяли участь у голосуванні, не сягнула і 1000 осіб, нагадують у Меджлісі. Утім, підрахунки окупантів значно відрізнялися від реальності. Ось і зараз, попри плани Кремля повторити результат так званого референдуму на виборах Путіна, світ не квапиться визнавати легітимність майбутнього плебісциту. Українські дипломати та представники Меджлісу це питання активно порушують на усіх міжнародних майданчиках. А ЄС і ОБСЄ вже заявили, що не відправлятимуть своїх спостерігачів на вибори президента Росії до Криму. Ріана Асанова, Заман, АТР. У південно-корейському Пхьончхані урочисто відкрилися 23-ті зимові Олімпійські ігри. Цьогорічну Олімпіаду називають чи не найполітизованішою з часів Олімпійських ігор у Москві у 1980 році. Чому? Дивіться у нашому сюжеті. З салюту розпочинається урочисте відкриття 23-х Олімпійських ігор. У гірському кластері наче відгородилася від проблемного сусіда. У 80 кілометрах звідси одна з найагресивніших держав світу – Північна Корея. Через це участь американської збірної в Олімпіаді 2018 до останнього була під питанням. А віце-президент США навіть приїхав до Південної Кореї наглядати за її сусідом. І не дарма. Напередодні Кім Чен Ін несподівано влаштував військовий парад. Те, що ми вчора побачили у Пхеньяні, у переддень відкриття Олімпійських ігор, які президент Південної Кореї сподівався будуть іграми миру, було намаганням режиму КНДР продемонструвати світові балістичні ракети, свою військову силу, загрожуючи спокою у регіоні та всьому світі. Олімпіаду відкрив президент Південної Кореї Мун Чже-ін. На святі з прапорами пройшли спортсмени з 92 команд. Росіяни під нейтральним прапором. Їх оголосили як олімпійських атлетів з Росії. Україну представлять 33 спортсмени. Честь нести прапор України довірили олімпійській чемпіонці і капітану жіночої збірної з біатлону Олені Підгрушній. Вона не стартує, але кримчани незалежно від віку та професії сходяться на думці. Ці спортивні змагання дуже заполітизовані, але ігри дивитимуться виключно через спортивний інтерес. Хоча при цьому зізнаються, зацікавленість значно знизилася. Мені цікаво буде подивитися на виступлення російських спортсменів, тому що після цих всіх многочисленних конфліктів, всяких судов, будет интересно посмотреть, отразится ли это на самих выступлениях, потому что, несмотря на то, что запретили, спортсмены, они все равно тренировались. Да, я уже смотрю, как сказать, в печали в некоторых. Ну, потому что вне формы, вне флага, ну, то есть вне гимна, это, в общем-то, ну как, из интереса к спорту смотрю. Нет, не буду.
Ну, я не особо интересуюсь спортом. Реальні претендентки на медалі цього року – це біатлоністки Юлія Джума, Віта і Валентина Семеренко, наша жіноча біатлонна четвірка в естафеті та майстер фрістайлу в лижній акробатиці Олександр Абраменко. За вітчизняних спортсменів вболіватимемо до 25 лютого. Олена Шустова, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман». Підсумки кримсько-татарську менш ніж за годину. Зараз на АТР програма «Акшам» із Любомиром Ференцем. Будьте з нами.